Аби перезимувати у теплі, потрібно витратити не менше 10 тисяч гривень на дрова або брикети, розповідає жителька Комишувахи Людмила Попович. Каже, щоб обігріти будинок, треба близько 5-7 тонн паливних матеріалів. Жінка каже, пощастило, що площа будинку маленька, тож температура в оселі завжди близько 25 градусів тепла. Розповідає, торік пережили зиму важко. Доводилось купувати дрова та брикети-самотужки, а грошей у родини бракує. Людмила працює асистенткою вчителя у місцевій школі, має дитину з інвалідністю. ДЦП у дитини, це підгрупа А у нас, дитина не може себе сама обслуговувати. Можете з нею познайомитися. З тобою можна познайомитися? Так. Я Аня. Я Єлена. Цьогоріч Людмила Попович звернулася до волонтерів благодійного фонду «Карітас Запоріжжя», аби безоплатно отримати паливні брикети. Жінці надали 2,5 тонни. Місяця два ми можемо навіть і не переживати за те, що нам нічим буде опалювати будинок. Якщо в людини умовно пошкоджене житло, вона ще не отримала допомоги на зимування від інших організацій, їй справді холодно, і вона не має зараз коштів, аби придбати щось потрібне для зими, в цій ситуації кризовий центр може придбати ці паливні брикети як окремий вид допомоги разом із комплексом інших соціальних послуг та гуманітарної допомоги. Паливні брикети отримала і 85-річна Катерина Бондаревич. Жінка розповідає, що зими опалювало будинок газом. Втім, цьогоріч після ворожого обстрілу газогін пошкодило. Тож, аби зігріти оселю, була змушена рубати гілля горіха та абрикоси. Чим попало, тим і топило. Ну, чим саме, і дровиняка, і знайшла щось, розрізала тез, там розрізала бур'янину, а що робить? Ходю в діта. Ходю, рибочка, оце так ходю. Роздіта я не ходю. Оце так. Оце підв'язалася, 2-3 когти. Ходю. Катерина каже, на пенсію у 4 тисячі гривень запастися дровами не може. А брикетів, які отримала від волонтерів, їй вистачить до весни. Звісно, дров же буде менше йти. Я ж підпалю, а тоді брикета. Підвалечко закрию, хай жевріє. І все. Да. Я пройшла, вже все знаю. Горить вже. Вже гуде, бачите. Тепліше буде, звісно, як з дровами. Вони пихнули і нема. Катерина Сиваш каже, паливні брикети вже надали 200 родинам. Зокрема, забезпечують жителів прифронтових громад. Ганна Давидова, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.